Соняшник. Класифікація – різноманітність. Соняшник належить до родини Айстрові – Астерасія і виду – соняшник однорічний – Heliantus annuus. Це однорічна рослина, що вирощується задля його насіння, з якого ми виробляємо олію або задля його декоративних голівок. Є декілька його різновидів. Лише один багаторічний вид відомий своїми харчовими бульбами – соняшник бульбоносний – топінамбур – Heliantus tuberosus. Запилення. Квітка соняшнику називається квіткове суцвіття – кошик. Він складається з безлічі дрібних квіток, які квітнуть поступово, починаючи з периферії. Кожна квітка двостатева. Саме чоловічий орган першим виходить з квіточки, протягом дня вивільняючи пилок. Потім квіточка трансформується і розкривається жіночий орган, сприйнятливий до пилку. Комахи, особливо бджоли і джмелі, запилюють квітки соняшнику, переносячи пилок з однієї квіточки на іншу. Перехресне запліднення характерне для соняшнику, оскільки більшість сортів самонесумісні. Квітки однієї рослини можуть запилюватися лише квітками іншої рослини. Тому вам слід вирощувати декілька рослин разом, щоб забезпечити хороше запилення. Деякі сорти соняшнику самосумісні, тобто квітка може бути запліднена пилком з іншої квітки тієї ж квіткової голівки. Всі сорти соняшнику схрещуються між собою. У деяких регіонах є дикі сорти соняшнику, з якими також можливі схрещування. Те ж саме стосується топінамбура, близько спорідненого виду, говорячи мовою ботаніки. Щоб уникнути міжсортового схрещування, вирощуйте два сорти соняшнику на відстані 1 кілометра між ними. Ця відстань може бути зменшена до 700 метрів, якщо між двома сортами існує природний бар'єр, такий як живопліт. Якщо ви знаходитеся поряд з великою плантацією соняшнику або вирощуєте декілька сортів в одному саду, вам буде потрібно застосувати ручне запилення, щоб зберегти ваш сорт. Ручне запилення соняшнику – процес відносно простий. Досить ізолювати кожну квіткову голівку в мішок з пергаментного паперу, дуже міцного і водонепроникного, перш ніж суцвіття почнуть зацвітати.
Під час цвітіння паперові мішки знімають з двох відносно близько розташованих рослин. Остерігайтеся бджіл і джмелів, які постійно намагатимуться зібрати мед з незахищених квітів. Квіткові голівки цих двох рослин акуратно втирайте одна в одну. Після завершення поверніть мішок на місце. Цвітіння триває від 5 до 10 днів, тому вам потрібно робити це щодня протягом цього періоду. Ви можете залишити мішок на квітці до тих пір, поки насіння не буде зібрано. Цикл розвитку соняшнику. Насіннєві рослини соняшнику вирощують так само, як і рослини для зерен або ж квітів. Щоб забезпечити кращу генетичну різноманітність, варто вирощувати не менше 10 насінників. Потрібно дуже ретельно вибирати насіннєві рослини на основі характеристик сорту. Висота рослини, розмір і колір квітки, якість насіння. Насіння формується поступово, починаючи від периферії і рухаючись до центру квіткової голівки. Збирайте насіння соняшнику, коли квіткова голівка заповнена насінням, а пелюстки починають опадати. Птахи дуже люблять поласувати насінням соняшнику. Отже, не чекайте, поки вся рослина висохне, щоб зрізати голівки квіток. Інакше ви не отримаєте насіння. Потріть квіткову голівку, щоб видалити сухі квіти, які опадуть на землю. Також зріжте периферійні пелюстки, які заважають висиханню. Потім помістіть їх в сухе і провітрюване місце, насінням спрямованим вгору, щоб уникнути цвілі або бродіння. Видалення, сортування і зберігання насіння. Потріть квіткову голівку і насіння випаде.
Ви можете також встановити грати на відрі і потерти квіткові голівки над ним. Залиште насіння досихати в сухому і добре провітрюваному місці. Щоб переконатися в остаточному висиханню насіння, спробуйте зігнути зернятко. Якщо воно гнеться, значить, означає, що воно не висохло. Якщо ламається, воно готове до зберігання. Насіння потрібно провіяти, щоб видалити залишки сміття. Для цього помістіть насіння в тарілку або лоток і видувайте легкі відходи. Покладіть насіння в торбинку і додайте етикетку всередині з назвою виду, сорту і року урожаю. Зберігання насіння протягом декількох днів в морозильній камері знищить личинки паразитів. Насіння соняшнику має схожість в середньому 7 років, а зберігання при низькій температурі дозволяє продовжити цей період.